Іран оголосив армію США і Пентагон терористичними організаціями. Відповідний закон ухвалив парламент країни. Такі заходи пов'язані з вбивством генерала Касема Сулеймані за наказом Дональда Трампа. За словами спікера Меджлісу Ірану, у список зараховані всі члени Пентагону, командири, агенти та інші особи, відповідальні за загибель генерала Сулеймані. Крім того, на підставі нещодавно схваленого законопроєкту Іран повинен надати 200 мільйонів євро з Національного фонду розвитку для посилення своєї оборонної могутності, аби помститися за вбивство генерала. Отже, у затвердженому законопроєкті міністр оборони США та сам Трамп також визнані терористами. Відтак мають бути покарані. Третя стаття сьогоднішнього документа фактично передбачає виділення 200 мільйонів євро для забезпечення додаткових сил Іранської революційної гвардії та помсти за смерть генерала.